Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
продолжим расследование. Теперь проходит часов 12 заседания Романовской группы. Это заседание спилки офицеров. Поэтому ты присутствуешь на медали Книжкова. Сейчас факту Мазара. Thank you.
Командатура загону самооборони займається чотирма основними функціями. Перша функція – це мобілізаційна. Кожен з вас може бачити намет і воруч від сцени Майдан, де є наш воєнкомат. Тобто кожна людина може записатися в загони самооборони, цілодобово, і відбуваються збірки тих добровольців, які проверяють сотні самооборони, розповідають. Інша функція загону самооборони є також це господарська функція, це забезпечення загону самооборони необхідними одягом, провіантом і засобами захисту. Також є функція організаційна кадрова, яка займається тим, що розподіляє, займається самою структурою загону самооборони. На даний момент загону самооборони є 4 тисячі осіб. Сама комендатура базується в будинку архітекторів, і цей будинок є, умовно кажучи, для нас штабних. Там немає загальних функцій, таких як просто обігрів мітингувальників, літня ночівля чи медпункт. Це суперкомендантський будинок, в якому знаходиться зараз 2 сотні, 14-15 сотні загальної самооборони для безпеки. І також, власне, штаб загальної самооборони з тими функціями, які є сьогодні. Ми вчора там поселилися, мирно, знайшли дуже приємну таку атмосферу. Люди з тільки архітекторів України з розумінням ставилися до наших потреб. У нас є договір оренди, тобто це не є силове захоплення будівлі, а мирне, скажімо, мирне поселення. І відповідно, зараз ми розгортаємо також певні комендантські загони по Майдану. Буде зменшена кількість самовільно влаштованих командів, оскільки кожен клас мене бачить, що вже у нас такий початок поки Шанхай, коли люди приїжджають старі команди, бачать. Зараз буде це повідково, цим займається також командатура. Буде також більш організаційна кадрова робота з сотнями самооборони. З завтрашнього дня починається навчання загонів самооборони. Це будуть інструктажі по безпеці, інструктажі по першій медичній допомозі,
Кажи, потім як правильно втримати барикаду. І зараз вже починається самооборона з такої народного ополчення буде проростати більш регулярну частину. Власне, це є основні наші функції, чим ми зараз займаємося. А, крім того, очевидно, завтра ми презентуємо таку службу, яка буде називатися «Служба охорони журналістів». Тобто ми десь попередньо повідомили, очевидно, про це. І кожен з вас може звернутися по гарячим номерам, ми будемо надавати вам 5-10 хлопців, які будуть вас захищати в разі якихось комунікацій. Дякую, якщо у вас є запитання, я прошу задавати. Колеги, будь ласка, хто хоче поставити запитання, озвучуючи пана Андрія? Thank you.
Thank you.